Легкий багатоцільовий броньований автомобіль сервел з колісною формулою 4х4 має двох головних підрядників Тексалес, який уклав контракт з французьким агентством оборонних закупівель на виготовлення та постачання рухомого шасі Інексте Системс», який постачає кузов. Компанія Тексалис заявила, що очікує замовлення протягом наступних шести місяців на шасі сервел, виробництво яких триватиме принаймні до 2033 року, а додаткові замовлення на загальну кількість 2000, як очікується, виведуть виробничу лінію до 2035 року. Представники Тексалис. Виступаючи на брифінгу 22 листопада, повідомили, що до середини грудня компанія очікує замовлення на 420 автомобілів, а потім ще на 530 автомобілів до середини 2024 року, і всі вони слідуватимуть за початковим замовленням на 324 системи в 2018 році. Чиновник підкреслив потенційний експорт автомобіля в треті країни.